Коли бабуся діставала зі скрині дерев'яні писачки з металевим вістрям на кінці, віск з фарбами, а також вносила до хати курячі яйця, то кожна дитина знала, що через кілька днів в Україні святкуватимуть Великдень. Жінка розтоплювала віск на вогні і старанно наносила на яйця загадкові узори. Для цього не послуговувалась жодними малюнками. Тож здавалось, що орнаменти відомі тільки їй одній. У такі моменти кожна писанкарка ніби у касті й перетворюється на добру чарівницю. Яйця почергово розфарбовували у різні кольори, і лише тоді на світ народжувалася писанка. Барвиста, сонячна й неповторна. У кожному регіоні вона має свій візерунок і колористику. Її магічні знаки може розкодовувати тільки знаюча людина. На думку дослідників, писанки на території України існували вже у 3-4 столітті від Різдва Христового. Їх виготовляли наші прародичі анти і в такий спосіб віддавали шану першопричині усього живого – яйцю, з якого народжувалося життя. Також писанка була символом сонця, яке приходило після холодної й довгої зими. Напевно, саме тому розмальовувати пташині яйця було прийнято навесні. Із запровадженням християнства релігія і вірування українців змінилися. Проте відмовитись від своєї язичницької традиції люди так і не змогли. Тепер писанки є символом радості і віри у воскресіння Ісуса Христа. Тож недаремно перед Великоднем кожна українська газдиня бере фарби, писачок і береться творити своє маленьке диво.